Сьогодні о 12:00 у Краматорську розпочали заливку бетоном основи для першого вітряного генератора. Таке за 2 місяці планують зробити 3. Ми побували на місці майбутнього вітропарку. Подробиці пропоную подивитися далі. Одна за одною вантажівки з бетоном приїздять до вказаного місця. За допомогою бетононасосу робітники подають суміш до металевого каркасу. Це і є фундамент для вітряка. Процес заливки, згідно технології, повинен бути безперервним і в сумі становить 30 годин. Це перший пусковий комплекс, заливка, її заливка бетону в кількості 1000 кубів, ну, приблизно 1000 кубів, там 970 кубів. Значить, заливка відбувається непрерывно. В процессе участвует 14 миксеров, которые подвозят бетон, бетононасос и есть еще резервный бетононасос для обеспечения в случае аварийной ситуации безперебойной подачи бетона на объект. Окрім бригади монтажників, на бутмайданчику присутні експерти, які роблять незалежну оцінку якості бетону, беруть проби суміші та на місці, згідно гостів, проводять аналізи. І це зараз будемо дивитися, як воно подвижно буде розтікатися по доске. Для того, чтобы определить осадку комнаты. Так. Меряем. Вот так будет приблизительно. И тут же немножко фиксирую, сколько машин прошло. По верхушке меряем. Сколько прошло бетона? И столько-то прошло, понял, да? 21 сантиметр. Это получается он для подвижности бетона P5, что сейчас заливают, он это подходит по ГОСТу, по стандарту. Это хорошо. Наступного тижня планують монтаж підйомного крану, за допомогою якого буде встановлюватися вежа, гондола та інші складові вітряного генератора. Аліна Ященко, Євген Єжов. Новини на UA Донбас.